Вибиті вікна та пошкоджений паркан. Так нині виглядає будинок сусідів Марини Гутнік. Жінка каже, родині пощастило, адже нині там не живуть. Російські військові вгатили по селу, що у Комишуваській громаді, з реактивних систем залпового вогню 1 листопада. Почули, що летить виходи, ми вже на цьому розуміємося трошки, почули виходи, і воно нараз казалось, що в нас прямо над головами, почались розриви. Ну, ми ще не розуміли, що це дійсно. Ну, було дуже страшно і дуже сховались в підвал. Було дуже, дуже чутно, дуже все дрижало, все здригалося. Ми періодично між обстрілами виходили на вулицю, дивилися, бачили, що димить скрізь. Місцева жителька Євдокія Подаренко згадує, в момент вибухів була в будинку, а її чоловік – на вулиці. Він на лавці отам сидів. І то тоді вже в кості вже ж мені сказав, що біля мене впало, отако впало. Та якщо б воно на тебе впало, ти б згорів отам. Немає нікого на вулиці. І ти сидиш. Це дуже страшне, оце, що горить. Що цього боюся. Так злякалася, прямо тіло насим трусилося на мені. Євдокія розповідає, з чоловіком мешкають удвох. Жінці 88 років та більшу частину свого життя вона прожила у цьому селі. Каже, ніколи навіть не могла уявити, що в рідній країні буде війна. Вже так хорошо жилося. Обідно. Обідно, за що вони нас не так таке роблять? За що нас бить? Я ж навіть при німцях не помню, щоб такого було. А це місцева жителька Ксенія Давиденко. Жінка показує будинок сусідів. Туди ворожий снаряд влучив декілька днів тому. Розбитий був шифер. Це де закрите вікна, це вчора закривало. Побиті вікна, тоді тут побиті. Оце побите, отут у нас пожар був. Оця обшивка вся полетіла, згоріла. А вчора при слідуючому прильоті ми оце все ремонтували. Він на криші був, ми його стягували, хазяїн. Ну як стягували, кричим злазь. Ну вони ж городські, не так привикли. Вона ж пробила бетонну плиту. Це ж бетонна плита, вона пробила бетонну плиту, арматур. На городах у нас чоловік закидав каміння, каже, камні ниряють, туди уходять. Дуже глибокі ями. Ксенія каже, її сусіди виїхали до Запоріжжя. Вдома ж залишили тварин, яких вона підгодовує. Чотири лапі завжди спали на тюку, поблизу якого і влучив ворожий снаряд. Це моє нещастя, воно попало в епіцентр. Моя маленька дитинка, яка вижила. Отут був тюк, і вони всі на ньому спали. Прильот. І куди тебе викинули, я навіть не знаю. Внаслідок ворожого обстрілу загинув 52-річний місцевий житель. В цей момент чоловік їхав вулицею на мотоциклі. Також в приватних будинках вибило вікна та пошкодило дахи. Селищна рада надала необхідні для ремонту матеріали, розповів її голова Юрій Карапетян. Ми постійно надаємо, постійно територія отримує набори першої необхідності по ремонтам. Це і ОСБ, і тарпулін, і плівка, і цвяхи. Люди цим забезпечені на 100%. Тому що майже кожного разу, як тільки закінчиться обстріл, люди приїжджають, отримують. Олена Лисенко, Владислав Кещук, Суспільне новини, Запоріжжя.